Через дощ тренування в Поділлі відміняти не стали. Пояснюють, не хочуть втрачати час. Команда займається в активному режимі. Тижневу перерву між матчами в клубі використовують з користю, відпрацьовують помилки, які допустили в попередніх іграх. Та головну причину поразок тренер бачить не в техніці. Хлопці молоді, ще не впевнені в своїх силах, вони вміють. Але от десь їм не вистачає впевненості, десь вони бояться робити те, що вони вміють. І коли в них починає все виходити, вони трішки так з насторожністю на це дивляться. Аналізувати загалом 11 зіграних матчів Поділля Віталій Костишин не береться. Каже, розглядати треба окремі тайми. Наприклад, Нева-Тернопіль, перший тайм ми повністю провалили, а по другому тайму могли врятувати нічию. Так же саме з Волочиськом, виходить, за Гребізнесом. У нас перший тайм завжди такий нервовий, ми сидимо в своєму штрафному майданчику, а другий тайм ми більш впевнені. В останньому матчі Хмельницьке Поділля програло Волочиському Агробізнесу з рахунком 1-2. Попередня їхня зустріч завершилася з таким же результатом. Та цього разу, кажуть у хмельницькому клубі, зіграли краще. Гол у цьому матчі на 36-й хвилині забив Андрій Джурко. Суперник дуже сильний, він на першому місці зараз. Ми хотіли забрати в них очки, старались. Я забив. Зрівняв рахунок, була якась надія. На варті хмельницьких воріт у матчі з Волочиським Агробізнесом стояв Сергій Дворник, якого визнали одним із кращих гравців. Він не раз рятував сітку від м'яча, а ще показово відбив пенальті. Пенальті вийшло дуже цікаво. Ми з нашим тренером по голкіперах дуже розбирали, хто з них, в який кут б'є пенальті. І передивлявся ігри. І я знав, що такий-то гравець буде бити в такий чи інший угол. Тренує голкіперів Поділля Юрій Финар. Свою кар'єру він починав в академії Донецького Шахтаря і має досвід роботи в португальському клубі Бейра Мар Алмада. Толковий тренер. Багато працюємо над роботою ногами, так як і в голкіперу треба грати і чаще ногами, ніж руками. Ну, основно на фізику працюємо і на те, що ми вміємо, це відбивати м'ячі. Цієї неділі Хмельницьке Поділля зіграє з Вінницькою Нивою В. Від сусідів клуб планує повернутися з трьома очками. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.